Айвенго у ривки розділ перший. У тій мальовничій окрузі Веселої Англії, що її зрошує річка Дон, у давнину розкидалися великі ліси, що вкривали більшу частину узгір'їв та долин, які лежать між Шеффілдом і пригарним містечком Донкастером. Рештки цих лісів іще можна бачити біля гордих замків Вентворта і парку та довкола міста Ротерема. Тут у прадавні часи жив легендарний вонтлійський дракон. Тут відбулося багато найзапекліших боїв під час міжособної війни Білої та Червоної Троянд. І тут таки в давнину збиралися ватаги відважних розбійників, чиї подвиги так оспівані в народних піснях. Отака От головна арена змальованих подій. А точаться вони в часи під кінець правління Річарда І, коли його повернення з тривалого полону видавалося його підданцям до цілковитого розпачу, вимоченим сваволею гнобителів вельмож, подією жаданою, але вже неймовірною. А вельможі, чия сваволя перейшла всяку міру за правління короля Стефана, були трохи вгамовані обачливим королем Генріхом II, що таки змусив їх коритися своїй владі, але тепер розбоялися так, що далі нікуди, зневажаючи безсилі спроби Державної ради Англії приборкати їх, укріплюючи свої замки, навербовуючи собі чимраз більше прибічників. Обертаючи всіх в околиці на своїх васалів, усі барони намагалися за будь-яку ціну збити кожен собі таке військо, щоб стати могутньою постаттю, вожив, очевидь недалеких державних пертрубаціях. Становище дрібної шляхти, так званих франклінів, які згідно з буквою та духом англійського законодавства мали право на незалежність від феодалів тиранів, стало надзвичайно хистким. Коли як-то здебільшого і бувало, вони ставали під захист котрогось місцевого можновладця, або справляли якусь феодальну службу при його дворі, або підписавши угоду про взаємну допомогу і захист, зобов'язувалися підтримувати його в усіх воєнних авантюрах. То на якийсь час забезпечували собі спокійне життя. Але ж тоді вони мусили віддавати в жертву свою незалежність, таку дорогу кожному англійському серцю, і ризикували втягтися в кожну необачну пригоду, на яку могло штовхнути їхнього покровителя невгамовне чистолюбство. А з другого боку вельможні барони мали в руках такі численні і розмаїті можливості допекти своїм слабкішим сусідам, якби ті спробували опиратися їхній могутності і у такі неспокійні часи покладатися на свою вірність законам країни і на їхній захист. Що тим баронам ніколи не бракувало приводу, і дуже рідко бракувало охоти переслідувати тацькувати їх, доводячи, хоч би і до цілковитої руїни. Завоювання Англії нормандським герцогом Вільгельмом породила ще одну обставину, яка зробила ще тяжчою тиранію вельмож та страждання нижчих верств людності. Чотирьох поколінь вистачило, аби змішати ворожу кров норманів та англосаксів чи об'єднати спільною мовою і обпільним інтересом двоє ворожих племен, одне з яких уже відчувало захват перемоги, а друге стогнало під гнітом наслідків поразки. Битва під Гастінгсом віддала всю владу в руки нерманських баронів, що, як засвідчували наші літописці, користувалися нею аж ніяк не помірковано. Усю породу саксонських владарів та вельмож було винищено або позбавлено права на спадщину, за небагатьма винятками чи і без них. І небагато було таких, хто ще володів землею в краю своїх батьків, навіть серед менших чи зовсім дрібних землевласників. А королі весь час намагалися будь-якими заходами, законними чи незаконними підірвати сили тієї частини людності, котру слушно вважали найнепримиреннішою у своїй природженні ненависті до переможців. Усі королі нормандської крові виявляли відверту прихильність до своїх одноплемінців підданих. На Карки. Уярмленого корінного люду, аби ще обтяжити феодальні закони, що згинали його, накладено мисливські закони та ще багато інших, так само невідомих доти м'якшому і вільнішому духові саксонського державного устрою. При дворі у замках найзначніших магнатів, де наслідували придворну пишноту і вишуканість, уживали тільки франко нормандської мови. Тією ж мовою провадилося все судочинство, одне слово, французька мова була мовою почестей, лицарства і навіть правосуддя. Тим часом, як значно мужнішу і виразнішу англосаксонську полишено селянам та челядім, що іншої мови і не знали, і все ж необхідність спілкування між володарями земель і тими пригнобленими нижчими створіннями, що ті землі обробляли, призвели до поступового витворення говірки мішаної, проміжної між французькою і англосаксонською, якою перші могли порозумітися з другими, а далі з неї помалу сформувалася наша сучасність. Часна англійська мова, у якій так щасливо злилися мова переможців з мовою переможених, яка відтоді надзвичайно збагатилася запозиченнями з класичних мов і з мов народів Південної Європи. Я визнав за необхідне спочатку змалювати цей стан речей, аби нагадати про нього читачам і наголосити, що, хоч життя англосаксів як окремого народу після правління Вільгельма II і не позначене якимись визначними подіями на взірець війн чи повстань. Однак великі національні відмінності між ними і завойовниками спогади про те, ким вони були колись, і думки про те, до чого докотились тепер, не вмирали аж до часів Едварда III. і вони не давали гоїтися ранам, яких завдало завоювання, і затиратися тій межі, що розділяла нащадків переможців норманів і подоланих саксів.